Будемо об'єднувати два в одне, але почнемо Валентина Наливайченка. Що? Просто почнемо два в одне. Два в одне, чому? Тому що Віктор Небоженко у нас за кадром уже перебуває. Ну, пізніше долучитися до розмови. Сподіваюся, кажуть, що знову падає інтернет у нас. Не все у нас гаразд сьогодні з інтернетом. Все попишемо і покажемо. Можна. Вроді кажуть, ожем. Живемо, як живемо. Одним словом, Валентин Наливайченко, колишній очільник СБУ, вас як тепер зараз, як представляти? Ми вже представили Валентин Наливайченко. І все? Голова партії справедливість. Зараз ми справедливість насправді зробили, але в цьому форматі зараз, я думаю, люди і так знають. Знищення корупції означає знищення української держави в її сучасному вигляді. Це ні, те, що це я знищення кажу. Політичного клану або кланів, якщо хочете. Це знищення президента, це знищення Верховної Ради, кабінету. Одну секунду, любі друзі, якщо ви не знаєте, я вам скажу, що пишуть в тернетах. В тернетах пишуть, що нині діючий глава держави, обраний безперечно легальний, легітимний, законний і так далі, що це є, тут сумнівів нема ні у кого, я сам за нього голосував. Результат змови віденської зустрічі. Правда? Правда, звичайно. Як я починав це на ефірах казати, згадайте депутата Лещенка. Він у відповідь відкривав, а всі під якимись олігархами. Так почекайте, кажу. Так ви так ж, це є те, що я кажу. Відень до тих самих олігархів. Тепер ви в них квартири отримуєте. Це є те, що я кажу, а ви кажете ні. Що ваша позиція полягає в тому, що знищення корупції, це означає інституціональне знищення нині існуючих інститутів. Інституту президентства, Верховної Ради і Кабінету міністрів. І я вам скажу, концептуально так. І люди в Україні, он Небоженко стоїть, апелюю, машу всім руками, апелюю до нього. У нас люди на соціологічному рівні, якщо можна так сказати, розділили, я думаю, раз і назавжди, поняття ні, держава так, чекайте, і поняття суспільства. Ми суспільство, так, а держава, так, правильно, а держава – це вони. Так ви з ким боретесь, зі мною чи з ними? Я борюсь з корумпованими функціями, з привласнення корумпованих функцій під бізнесменів у владі і під а тих людей, які буде з мовою туди доходять і не дозволяють, і або відбудовують всілякі оборонні корумповані системи для того, щоб влада або очищувалася, або оновлювалася. Валентине, бінго. А головне була підконтрольна. Бінго. Так що бінго? Супер, це ази. Супер, ази. Але ви боретесь з ними, це означає знищення політичної системи, інстальованої в 91-му році, кримінального режиму терористичного, комуністичного і націонал-соціалістичного УНР. Комунізм – це до мене, насправді, як і геноцид, ми розслідували, ви, до речі, допомагали, читали. І дійшли до суду. Для чого? Щоб комуністів заборонити випхати не просто з політичного життя, але й з владного життя України. Дуже важко. Вони пішли? Кому від цього гірше стало? Нікому. Так ви мені... Так і корупція піде. Свідомо, що запитайте у того, хто у нього квартиру купляв. У мене ніяк. Ні, чекайте. Ви розумієте, найприкріше в цій тепер історії, що... А ви тепер спитаєте в того, хто квартиру купляв. Розумієте? Ну там, це партнери Фірташа, там і Льовочкіна, ми це знаємо, це вже оприлюднено. Окей, до вас питання. Вас, Лещенко, до купівлі квартири. Це не Лещенко вас питає, це я вас злощасне, питаю. Злощасне. Вас пов'язували з Фірташем і Льовочкіним. Ну, напряму. І де це пов'язання? Ті, хто пов'язували, самі степки з ними в бізнес. Ні, я розумію, але жодного факту, жодної, насправді, знаєте як, сформували брехню, самі стали олігархофренами. Я не олігархофрен, мені все рівно, хто там олігарх, не олігарх. Я, ось він я. Мої декларації – все життя. Позиції – все партію, життя. На партії грошей нема. Це об'єднання рух громадських організацій. Я в вашому офісі, правда. Гроші. Ну, є правда. Офіс є, вже є гроші. Офіс є, вже є гроші. Офіс є від 6 організацій, які його орієнтують. Ні, ну, денег ні, це видно, да. Я теж був у вашому офісі. Не були. Ні, от ви не були. Ні, були. А, на Володимирській. Ні, не на Володимирській. Де? Тут. Тут, на Саксаганську. Ні, ну, явно не Турівська. Каже, нема там офісу. Явно не Турівська. Нам кажуть, що там нема. Продали. Ну, і хорошо. Тут, знаєте, друзі, насправді, вертайтесь до головного питання. Змова, давайте ми його сформулюємо. І українська держава – це різні речі. Раз, а треба це визнати. Чорнобіл казав про зв'язки. І не змішувати ці поняття, це дуже важливо. Раз. Якщо ти стоїш на цій позиції, то є шанси і в держави, і в людей. Якщо ти піддаєшся на спокуси, йдеш більш спрощеним шляхом, більш зручним для тебе, що ти станеш там партійним великим вождем за чужі гроші, рано чи пізно яма,
Але ця яма дійсно б'є і по державі, і по людям, і тільки підсилює розчарування, і так і не дає відповіді, куди рухатись людям, чого очікувати. Ось і все. Вон Тарас Чорновіл. 15 листопада 15-го року. 13 листопада. О, ну, 15. Але бачимо по... літаком Льовочкіна. Так там ще й про дівчат було, почитайте. Ну, що так, там було так. Про дівчат? Да. Ольга Сумская оголилася. Та ні. Це не ті заголовки, Ден Борисович, що ви читаєте? Там написано, там про дівчат. Це не вивіска магазин, це не казка «Цвєтік-семіцвєтік». СБУ і ГПУ. Наливайченка літив не під своїм прізвищем, а під документами прикриття. Ну, правильно, да. А яке прізвище у вас в документах прикриття? Наливайченко. У мене навіть паспорт звичайний, Данило. Я єдиний, хто після опозиції Януковича так де паспорти не отримав і не отримує. Знаєте чому? Тому що ми тоді перші сказали Януковичу, забери депаспорт у народних депутатів. І він нам не потрібен. Знаєте чому? Тому що безвізовий режим сидить перед вами людина, яка домовлялася і домовилась ще 10 років тому для власників дипломатичних і службових паспортів. А як же ви Януковича пропустили, якщо ви такі розуміли? А отак і пропустив. Тому ні в партії регіонів, ні в чорній, ні в білій бухгалтерії мене нема. Ні в Льовочка, ні в Фіртиша, ні в літаках. Але брехня, знаєте як? Бо ні, я не про це. На тобі брехню. Як його тобі брехню? Випустили його на загальну національну арену. Почекайте, хіба не було від... Ні. Це ми з вами його випустили, виходить? Я стою на Майдані 20-го, 21-го. Він 22-го де вже був лютого? Хто? Янукович. В якого року? 22-го, 14-го року. Він з Донецька переїжджав на Крим, правильно. Крим. Ніким не призначений, я ще був. Я був простим депутатом за позиції. Ви неправильно зрозуміли, бо я неправильно сформулював. Як його випустили на загальну національну арену? Хіба на нього служба не мала те, що треба? Політику? Да. Хіба коли він губернатором? Це трошки не по темі, бо відповідь, я не знаю, якщо інтернет запрацював, я повторюсь. Да. Ми з вами працює про це вже давно. Ми вже давно слава в ефірі знову. Ви думали, що це позиція? Я думав, що поговорити. Але слава Богу, що чесно, хай буде. З позиції підлеглого боротися з корупцією, я вам кажу, неможливо. Тому що вона дійсно починається з першої посади в цій державі. Янукович, згадайте, як і комуністи в парламенті, що влаштовували мені в 7-му, 8-му роках, коли я перший раз, такий ще романтичний дипломат, очолив Службу безпеки. Згадайте, як вони мене любили і розривали кожен день. Тільки за що? За те, що Росукренерго геть з України разом з олігархами. Хто це відстоював позицію? Геть Лещенко? З України, москальник, красивий. І, і так далі. Геть, але повертається, Богословська, підніміть, в парламенті, я виступаю, голова СБУ, підтримую прем'єра на той час, яка сказала, це треба визнати, Тимошенко це сказала і зробила. Я підтримую, говорю, що це правильно, мене в розрив, іди з посади, і викликає хто, як ви думаєте? Даруйте, повертаємося до старого. Скелет Фірташа у шафі Наливайченка. Писав Сергій Лещенко до купівлі нерухомості. 16 червня 15-го року о 2-й годині 7 хвилин. А шафа де стоїть? Ця шафа стоїть у нього в квартирі, не у мене. На Івана Франка? На Франка, мабуть. Насправді, якщо не на інші. Я не про шафи. Дмитро Васильович, да, здається його звати, він назавжди вже поїхав у відрядження, чи як? Ну, треба в нього запитати. Ні, як ви думаєте, ви же американська юстиція, яка мені добре відома. Всі знають, що Дмитро Васильович – це Фірташ. Та як же, він тут вийде на вулицю кожен. Да. Ви знаєте, хто такий Дмитро Васильович? Да, тобто Фірташ – все, так? Да? Я не про це. В американській юстиції, насправді, є дуже важлива обставина. Якщо вони починають антикорупційне розслідування, і це Павло Лазаренко на собі відчув, це відчув і Фірташ, і відчують всі інші, хто зараз при владі. Якщо хоч один американський громадянин є в цій будь-якій незаконній схемі, або будь-які інтереси юридичної американської особи, хоч якоїсь або просто взяв мобільний телефон, корупцію, все, ти підпадаєш під розслідування. І я про це вже говорив публічно, і можна це теж знайти, не на відміну від цієї брехні, насправді, що найголовніше в справі, наприклад, Фірташа. Що ті, хто літали до нього в Відень і влаштовували там політичну змову, бізнесову, я не знаю, так можливо, все їх в пакеті. Ні, про Фірташа. Я зараз про Фірташа. Так, до Фірташа в Відень. Фігурантами кримінальної справи, яка розслідується Мін'юстом США. Давайте для них повторимо. Ті, хто літали і вели всі ці розмови, є фігурантами тепер кримінального провадження, там кримінальна справа, кримінальної справи, яку розслідує американська юстиція, хтось FBI, то включно з FBI. Тепер пояснюю, чому вони є фігурантами. Тому що саме через політичні, економічні і інші змови там, в 2014 році, захист Фірташа використав на те, щоб, що правильно, уникнути екстрадиції. Хто єдиний дав свідчення в суді з тих, хто літав ділити владу тоді? Я нагадаю, Віталій Кличко. Кличко, да.
все. Всі інші можете їм передати прямо з ефіру. Їм треба готуватися до свідчень і давати їх і в австрійському суді, а потім в міністерстві. Це вже залежить від нас, наскільки швидко і як працює Мін'юст США. Так він же в Австрії. Ну так вони ж його будуть забирати. Так це я кажу, все. Я думаю, що так. Думаю, що це так. Те, що я питаю. А це якось ще одне питання, і потім до безпеки. Поясніть мені, ну чекайте ви. Ну, у нас же тут як мінімум троє охочих до... Та ви хто такі? Наливайченко і я. До тіла Наливайченка. Розумієш? Це туди по коридору. То тоді поясніть мені, а на що тоді Лещенко у вас, якщо ви кажете, що він обріхував, то на що? Не знаю, от чесно скажу. Якщо є замовлення... Ну, на ця прив'язка? Наливайченко, Фірташ, Льовочкін. Тобто Льовочкін нікуди не зникає. От при Януковичі Льовочкін. Так, то потім Фірташ, от Наливайченко там. Кличко ходить на ефіри на Інтер. Інтер канал, який виходить, всі знають, кому він належить. Хорошковський, це ваш. Не мій. Роман, вже 100 разів це спростовувалося. Його призначив Ющенко на ту саму, щоб на посаду, що був тоді і я. Бо регіонали, включно з групою Фірташа тоді в парламенті, не голосували і не призначали мене. А ви як колишній голова Служби безпеки України, скажіть мені, Служба безпеки України взагалі має очі? Так, і вуха. Тоді, в який спосіб в Україну потрапляють Маші Столярови, інші люди, яких звідси виганяють і сраним Вінником вигнать не можуть. Як керує Маша Столярова при, скажімо так, зовнішньому керуванні Шувалова, який був, і при Януковичі, який зараз, який є цивільний чоловік або не цивільний чоловік, Ірини Карпи. Як воно це все зав'язано в такий вузол, що в мене голова починає пухнути. Я узагальнюю, чого їх всіх не знімають на вході? Так, чого їх сюди пускають, а потім не знають, як здихатися. Чому Служба безпеки України робить вигляд, що тут нічого не відбувається, ми ані чечирк з вуст, ні пари з вуст. Ви як колишній голова. Тому що це питання до чинного. Як Грег Філіпс в'їжджає в Україну, влітає в Україну рейсом Лондон-Київ. І його сюди пускають на територію України, знаючи, що він... Ми не до вас особисто, це звичайно, як? Що до нинішнього голови СБУ, але ви як коли... Це до нинішнього, я вже більше років, Маша Столярова, хто кому не відомо. Я вам скажу, насправді, як це було, починаючи з 24 лютого 2014 року по, здається, 18 червня 2015. Так. Підніміть, і це офіційно я завжди, я озвучую, Маркіян Лубківський, сотні і сотні російських, коли ми вже розібралися, журналістів, ще в 2014 році розібралися. ФСБ з посвідченням журналістів не просто забороняли, а й затримували і висилали з країни, і почали реально боротися, бо зрозуміли, наскільки в гібридній війні їхня роль є власне така болюча, і власне як вони неприємні і шкідливі для нас. Я не можу сотні зрозуміти, сотні як висланих нас... і заборонених. Щодо цієї ситуації, яка от зараз, ви називаєте прізвище, мені вони навіть невідомі. Ну, при всій прив'язці... Вам прізвище Єфремов відоме. А хто порушив кримінальне провадження? Прізвище Колєсніков вам відоме. Вам... Роман, прізвище Ахметов вам відоме. Секундочку. Мені хто порушив кримінальне провадження? Єфремов, хто там далі цей? Колєсніченко. Всі його подільники. Не просто порушив, а довів його до суда. Зараз же влада ця вже на цьому піариться, тільки ніяк судовий строк не можуть винести. Все, там, де була доказова база, ми зразу передавали. Більш того, публічно. Куди? Підслідність. А тепер головне. Генеральна прокуратура. Я до чого? Я зараз відкрию останній лінк, ми сьогодні про нього вже згадували. Є такий персонаж, ми про нього згадували, пан Льовочкін. Та? От йому нічого не робиться, в принципі. У мене таке враження, що хочеш... Хочеш і все, значить, і роби в цій країні, дай мені, ну куди ти зникло, дитино, ну, господи. Untouchable. Тихо, untouchable. Англійська мова – це прекрасна мова. А правда про це, про 28 резидентур російських? Дивіться. Резидентур? Та ні. Дивіться, а такої Україні ми мечтаємо. Далі починається спекуляція, так? Ну, це моя оцінка, звісно, річ. 920 днів в Україні при власті партія війни. От те, про що ми говорили.
Це Льовочкін. Це Льовочкін. Льовочкін. Ну хто, я чи що? При роботі займається Маша Столярова і прочі шури з Російської Федерації. Це займається пропагандою, пропагує цінності, які йдуть всупереч, в принципі, здоровому глузду. Далі на Інтері Велика Отечна війна. Вам зайти на сайт Інтера, показати, що там... Я дивлюся, і там, на сайт їх не тим більше. І типа, 41-45, дискурс не помінявся, в них Друга світова вміщується в ці рамки. Це, там могила відомого солдата в Москві, тому що... Ніхто не пострадав, крім як Москва, звісно, як серце нашої родини. Льовочкін це все має як надійний актив, і після цього він пише, що вони почали війну, вони розвалили країну, вони втратили Крим. І куди дивиться Служба безпеки України? У мене є коротше питання. До якого, Давайте, Роман, все ж таки хороше питання, правильне питання. До якого часу Медведчук, Льовочкін, Бойко? Будуть ходити довгі, будуть ходити по цих вулицях і ганьбити тих, хто вмирає сьогодні на сході. Так, паузу робимо, тому що треба трошки переналаштуватися. Дамо зараз. Ну, переналаштувати, щоб була нормальна трансляція. Лічний такої непризність питаю. Кушать не маю. Кушать не маю, слушай. Давайте можемо. Любі друзі. Гаріч, да. Що гаріч? Ну і варимо борщ. Субота, 15:00 на Skripin.ua. Комуняки, коли ми якраз доводили справу. А у нас мені ще триває, у нас все триває. Ні, ну, хто? Так, Діма Табачник мені ще чого розповідав, питаєте? Був радником у Кучі, рік 93-й чи 4-й. А можна відповідь на питання, яке я поставив до того? Як перевербували Карчинського всю цю компанію? Там. Це перевернулися на підпал Інтера. На підпал. Ще Грановський прийде пізніше, і у вас буде шикарна можливість поговорити про Інтер як про явище взагалі. Але зараз до пана Наливайченка. Я можу повторити питання, яке я поставив? Ну, те, що всі, хто впливав на розвал цієї країни, привозили сюди агентів впливу. І ці люди далі спокійно собі ходять під синім небом, під цим прапором і закликають до повалення цієї країни. Ну, де-факто. Або до зміни взагалі дискурсу. Тобто лунало прізвище Льовочкін, лунало прізвище Медведчук. Можна далі зараховувати весь цей клан Донбасу, ми Єфремова вже згадували, Колєснікова згадували, Ахметова згадували. Хомутинник, який літає літачком, та й нікого питань немає. 600 мільйонів, звідки? 60. 60? Не 600, 60, слава Богу, Ден Борисович. Чи ще мільярд йому припишіть, то ми взагалі будемо красиві. Я гривні, але не літачком. От питання. Відповідь можу дати тільки таку, що починаючи з лютого 14-го року, коли Майдан нас повернув і парламент мене тоді призначив в СБУ. От за це я можу, Романе, вам чітко сказати. Так. Це була лінія розділу. Були ми на Майдані, і ось ми, тоді парламент призначає, Янукович в цей час вже втік, все, вони розбіглися. Що залишили вони в країні? Правильно. Тих людей, які ви назвали і не назвали. Розвалену систему безпеки повністю. Да. Проінфільтровану донецькими, українофобами. Да. Ну, по Криму це було дуже добре ФСБ, видно. В тому числі державними зрадниками. Третє, розкрадене все і вся, від бюджету до, власне, готівки з Нацбанку. Золотий. І все це залишилось нам з вами, і не ми винні, що в такому стані система безпеки нам дісталася. Та ні, ми винні раз. Також. Друге, що робила СБУ зразу після цього? Отримала війну, і зразу офіцерів куди я послав? Та на передову. І перший загиблий офіцер в цій війні. Да. Сам офіцер СБУ. Капітан Біліченко, правильно, з Полтави. Ви правильно говорите. Але для чого я ці приклади навожу? Що була купка людей тоді, квітень, березень, яка була здатна хоча б, власне, бути вірними присязі і діяти. Хвилину, я тоді хочу уточнити. Тобто у нас відстояла, до 14-го року Служби безпеки України не було в країні. Правильно, вона була знищена, починаючи з 10-го року до 14-го. Факт. Як добре, Служба як безпеки України. Як фахівець, колишній голова, поясніть мені, з 14-го року, зараз на календарі 16-й рік, що, який гіпс наклали на очі Служби безпеки України, що вона далі палець. Палець гіпсів? Не вдаряє. Або тоді це є сприяння поточної влади, уособленої Петром Порошенком, далі у нас уряд очолює Гройсман, і плюс голова Верховної Ради, хто? Парубій. Парубій, людина
далеко не соціалістичних і лівих поглядів. Тобто це сприяння з боку цих осіб, тому що далі процвітає, я не знаю, процвітають осередки сепаратизму, антиукраїнськості і так далі, антидержавної антидержавні, діяльності. Просто. Так? Осередки, я правильно розумію? Не можуть, ні, правильно, безумовно. Влада в будь-якому випадку відповідає, і ви їх назвали не всіх, які відповідають за національну. Називайте далі. Є секретарі РНБО, є голови СБУ, і так далі, багато чого є правоохоронних органів, включно з судової гілкою влади, яка нібито оновилася після чудотворних змін. Ні, це ви зараз не гумористична програма. Ну так я кажу, що це не гумористичні речі. Тому відповідальність влади залишається. Ті сепаратистські осередки терористичні, з якими я зіткнувся, з якими відповідав, будь ласка, я готовий за них дивитись в очі, включно з Єфремовим, який є справа, яка вже доведена до суду. Те, що нам тоді не вдалося, до суду, але і не доведено, ну, це відповідальність цієї влади. І я згоден з вами. І більше, як ніхто, я знаю, наскільки це небезпечно. І було, і є. І в опозиції, коли працював до Януковича, і готувався третім після Луценка засадити за те, що американський шпигун. І зараз у зв'язку з тим, що вже перейшов з власної опозиції американської влади. Підстав, на мене ж справу Кузьмін яку шив. Яких підстав? На 10 років сажали народного депутата. Звільняю, ви також? Не також, а саме я. Ви, так, ні, ви я що, у мене ж дружина. Я вам просто свідчення не дав. У вас дружина американка. Да, де вже де? Я агента вже де. А я забув про це. Це запитання до нинішньої влади. І відповідальність, це не запитання. Відповідальність. При мені це було не питання. От стоїть ворог, яка мені запитання? Єфремов, Колесніченко і так далі, це одна тільки Кремль. Колесник. Я не питав. Колесніченко. Колесніченко це який, ну, так, кози пасе в Криму? Да. Ну, я знаю, де він там пасе. Ну, в Криму. Він реально був сепаратюга і власне на нашу Україну. Була справа по ньому. Були вони причетні до сепаратизму на Луганщині? Я сам в Луганську 5 діб на підлозі з Альфою провів. І в нас було так, або розстрілювати людей штурмувати, або карати сепаратистів, ну, десятками заарештовувати. Загинуло, ніж тоді могло Романе, загинути. Було заарештовано більше сотні людей разом з лідерами. І що після цього зробила Росія? Завела свої війська. Ось, власне, вона не одразу ж завела не одразу. Як тільки ми почали заарештовувати, якби не панькалися в Донецьку з обладміністрацією і в Луганську. Це російська пропаганда, Яка російська пропаганда? Що Ярема приїхав тоді в Донецьк, вони панькалися з цією адміністрацією, тому що боялися ніби смертей. І те, що не панькалися, і нормально. Харкові не було. Ну, якої масової зради силовиків. І Аваков правий в тому, що там була хоча б осередок міліцейський не зрадив, і осередок СБУ, які залишилися. Добре, скажіть, які підстави потрібні для того, щоб присікти цю погану гідру на корню в Україні? Що треба зробити? Одне. Да. Подання від Генеральної прокуратури в суд. Державний обвинувачувач, прокурор український або генеральний в суді. Юля. Більше нічого не треба. Доказова база більш ніж зібрана. Там чекаєш, що зараз буде звинувачення там в державній зраді, в сепаратизмі. Ну. А чого за вони що тягнуть? Ну, така а це де? Угода. Це угода. А там Роман, перевищення дивіться. Повноважень, розтрата коштів. Бідна Неля Штепа. Неля Штепа вже такий, ви бачили, Неля що Штепа вона не бідна, сидить перед вами людина, яку власне її довели до суду. В камері там в суді, що вона робить, які там без вистави. Робить, що хоче. Я не хочу на це навіть дивитись. Вона ворог моєї держави, моїх громадян. Ось сидить людина винна в тому, що вона в суді. Але перед вами ще от я думаю, що винна, то не винна, а причина, напевно. Ну так я ж просто винна в форматі передачі. Ми ж ми нікого не звинувачуємо. Так, так точно і офіційно. Але я про інше хочу, Романе, вам нагадати, що і ця справа, і інша, і десятки інших, які зібрані, доказова база, ризиком для життя тої служби, за яку я відповів після Майдану, готові для передачі до суду. Штепу передали? Дуже добре. Зиму цього зрадника севастопольського СБУшника передали? Знаєте, скільки років? Наливайченко по відео виступив ще в квітні, звернувся до всіх співробітників служби в Криму бути вірними присяги, викинути його і не служити російському ФСБ. Через 2,5 роки. Слухайте, Рома. Мені навіть не цікаво, не фірташ, ні взагалі розмови про це. Я уточнюю, тому що раптом потім виникне, або я вас опа, знову піймаю, скажу, раптом, а ви ж казали, що ви не Вась-Вась, а воно так. Раптом 2,5 роки, покажіть. Це не до мене, це до Лещенка. Я не до вас. Да, ти я говорю про власних сепаратистів ні, і до тих, кого ми затримали. Я хочу спитати ще. Ви Чорну бухгалтерію партії регіонів бачили? Вона була витягнута зі штабу, коли горів Правильно. Штаб партії регіонів. Треба Київ виніс зараз. Ви що, не бачили? Не треба Київ виніс. Ну, так, він тихо. Не треба Київ виніс. А винесли, і одне прізвище постійно лунає, вже не буде, хай воно не лунає. Льовочкін, хорошо. Та ні про Льовочкін. Я шучу. Винесли чорну карту партії регіонів, блокнот відвідування Януковича,
той, що в адміністрації президента. Хто там? Той, що козир вів. Ліс. Правильно, російський цей ФСБшник. В адміністрації президента, то, що ходив... Ні, хто приїжджав вночі, хто з батонами, хто без і про що розмовляв. Нас з вами там прізвищ немає, Оксана. Чого нам боятися? Я кажу, ви можете не казати, але якщо солідарність зі мною, скажіть в ефірі. Я вимагаю оприлюднити всі документи з Межигір'я, включно з блокнотиками і чорною касою партії регіонів. Але я Данило суттєве уточнення. Щоб воно не закінчилося 12-м роком до виборів до Верховної Ради. Воно що? А хай продовжиться ця чорна бухгалтерія. Да. До 24-го, ну добре, до 20-го лютого. Найстрашніше всі ситуації. Після Майдану СБУ не було з тому розторгували? Ні, у нас не було цього добавки. Звідси питання. Це зговор. Я не знаю, як українською сказати. Змова. Це змова. Змова. Дякую. Це змова діючої влади з ними? Ні, це не діюча влада. А чому ж тоді? Це ті люди, які в руках тримають вже 2,5 роки ці документи. Якщо вони їх не розторгували, вимагаю здати її в Генпрокуратуру. Якщо вже розторгували... А Трепа куди це здав? От до нього і питання. Хай вийде в ефір і скаже. Я вважаю, що суспільна небезпека тих документів, які через нього були передані, настільки серйозна, що треба було що зробити, Данило? Та опублікувати їх. То це знесе щоб режим. Потім ніхто не викреслив себе. Знесе режим. Знаєте, не заштрихував свої підписи і не зменшив суму отриману. Ну, ні, Оксані, мені нема чого боятися. Я наполягаю. Покажіть все. Де? Я погоджую, нема. Він сказав, що мене фото. А виходить, всі називають прізвище тільки цієї людини, так? Мене фото. А я нагадую, ні, так і мене фото. Я з вами ніколи не бачив. Який перейшов в СБУ. А звідки він прийшов в СБУ? Перед вами сидить людина, яка стверджує, що саме після обрання президентом Петра Порошенка, саме він призначив цю людину в СБУ. Звідки він його призначив? Свого виборчого штабу, який займався безпекою його як кандидата. То, будь ласка, пане президенте, доручіть вашому підлеглому і на виборах, і в службі оприлюднити все. Це чого ж ви заступник, все поховали? Так? Перший заступник. Ну, я не знаю, які там посаді він був далі вже. Це вже без мене. Перший ось, Оксана, насправді, де момент істини? Знаєте як, були офшори, будь ласка, Наловачеве, нате вам, ось вам Кононенко, от його рахунки. У вас були матеріали, коли в «Українській правді» працювали? Ви ж публікували, ви ж не ховали, якраз я заховаю. Я Трепака теж просила віддати документи, він же інтерв'ю програмне. Мені чому пробили? Ви ж ризикували, сказав, не він. Ну він сказав, що? Ми ризикували. Він сказав, що воно зашкодить розслідування, він якому? Хоче передавати. Де розслідування? Романе, давайте прямо в ефірі, можете ви запитати? Де розслідування чорної каси партії? Ні, це не до мене питання. Я просто хотів перед тим, як зробити невеличку паузу і сюди імплементувати пана Небоженка, а я піду борщ варю сьогодні. Да, у нього ж можете борщ. Потім долучитися, ми там продовжимо розмову, дякую. Звісно. Ні, борщ у нас сьогодні шашлик. Перед тим, як зараз буде пауза для того, щоб ми помінялися місцями, найстрашніше, друзі, ви просто не уявляєте. Ми тут Наливайченка бідного вже так і сяк, а ви свірте, а що тут, куди, що? Найстрашніше, що... Зараз я зачеплю цікаву тему, важливу, про журналістів, але це буде не Лещенко. І якщо говорити про коректори, які замальовують прізвища, в результаті так. Виїмки документів, то деякі журналісти-розслідувачі замальовані прізвища лежать в документах пана Курченка, що найцікавіше. Великий привіт журналістам-розслідувачам, прізвища яких замальовували, а документи нищили, щоб ви отримували гроші від пана Курченка. Це ті, хто зараз бореться за правду, ніби. Входить до наглядових рад і говорить якісь речі стосовно інших журналістів. Майте на увазі, що це не є таємниця. І так. Це найстрашніше. Так. Так що я на цьому поставлю крапочку. Великий привіт передав одному журналісту-розслідувачу. Прізвище називається на літеру не скажу яку. На? Ні. Хути, слава Богу. Слава Богу. А далі додумайте самі, я казав Віктор Федорович. Зараз невеличка пауза, сюди йде пан Небоженко, а я вас лишаю. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Валентин Наливайченко, Віктор Небоженко і Сергій Іванов. Людей, яких звела на цьому майданчику країна під назвою «Росія». Кожного в свій спосіб. А це «Росія» назвала? «Росія», так. Я прийшов до вас і до Романа. Ні, до певної. Ну, ви там вчилися. Віктор Сергійович, він знає російську мову. Сергій належить до тієї частини нашого народу, яка багато... зла від них дістала. Ну, вони винуватні. Саме Іванов? Да, ми всі, всі винні в чомусь. Всі ми винні, я так. Не про це. Я хочу до певної міри академічну дискусію, якщо хочеш. Як нам співіснувати і співіснувати взагалі з ними? Це перша частина питання. Друга, як ми можемо співіснувати з тим, що ви зараз
побачити на екранах. Я попрошу моїх колег, ви подивитесь туди або туди, та, подивитись, там про Золдостанова у нас прекрасний є сюжет, якщо можна, починаєте його розганяти, сподіваюся, що ви його вже бачили, та? Але він задасть такий, якщо не тон, то камертон. Мамлєвщина. Прошу? Мамлєвщина. Мамлєвщина, будь ласка, якщо можна, давайте. Ну і Пілєвщина. Із висоти совєтського герба увидел он, що в нову імперію веде страну народная судьба. Звісно, але документальні хроніки Третього Рейху, це ж... Питання не... Це гейбійський сплав, я Сергія повністю так підтримую. Нас просто люди, знаєте, як в силу зараз того, що освіта ще розвалена, і викладачі так мало отримують, не так часто чують справжні лекції. Можуть почути і побачити, власне, основи будь-якого Райха або Рейху. Починаючи з 17-18 років, все це, що ми і зараз Сергій, і я бачили і бачимо, наприклад, в ДНР і ЛНР на нашій території, все це виробляли більшовики. Де, Данило? Коли війська Тухачевського заходили на польську територію, вже з захоплених наших земель. Що вони робили в першому ж польському місті, коли захопили в 20-21 році? Наприклад? Перестріляли? Ні, народні республіки. Само собою розстрілювали, само собою зразу концтабори перші з'являлися, але зразу оголошувалась Польська Народна Республіка. Пройшло 100 років, та сама маячня. Та сама. Да, ну там же ж тисячі людей стоять на... Так і тоді були сотні і тисячі людей. Так, але міняється інтернети, англійська мова. Як інструменти розповсюдження тої маячні, яка й була. Ні, ну, я тут саме старший з вас. Ви моложе мене на много лет. Ну, поэтому ви не помните. Да, да, і провінція, Черновці, Бухарест і так далі, там Прага. Это все 68-й, 88-й год. Стилистика, брежневизма. Да. Проблема в чем? Любая страна, любой человек гордится своим прошлым, живет какими-то проблемами сейчас и смотрит будущее. У России принципиально нет будущего. Поэтому такая ценность и такая ревность и такая опора на историю. И такой постмодерн, самый неприличный, который даже парижане там в ужасе, когда одновременно... сейчас показывали Крым, да? Девушка есть такая, от которой балдеют все порнографические журналы. Юлия. Хуже, Владимир, хуже. Нет, хуже. Поклонская? Да, Поклонская, да. Прокурор Крыма. Прокурор Крыма. И прокурор Крыма, который несет как икону изображение. Да, Микола императора. Да, и когда одновременно выпускается фильм про царских адмиралов, погибших в гражданской войне, и фильмы про ликвидацию и так далее. Это постмодерн. Они собрали историю, не переварили ее, но самое пикантное, что они эту историю приватизировали себе. То есть ничего, это все наше, они считают. Якщо можна, я попрошу колег, щоб вони показали, я декілька вирізав цитат, дуже нейтральних, з сучасних підручників російської історії. Вас хочу запитати, як пояснити цей феномен? Вони беруть наше, руське, українське, тут два квартали до дитинця, так? Переводять це в свій дискурс і говорять, що ми є частиною їхнього, а не власники нашого, яке вони запозичили. Ось відповідь, Данило, ви знайшли. Царгорода починаючи. Ні, ви мені поясніть, я чесно це не розумію. Давайте не тільки собі це пояснити, можливо, людям було б це цікаво. Так. Зразу скажемо, де відповіді. Ми з вами про це проговорили, не готуючись, я не знав, що буде це питання.
«Повернення в Царгород», книжка, дуже гарні лекції, зібрані разом, Ларисою Івшиною, газетою «День». Mm-hmm. Я дуже раджу, візьміть цю книжку, просто кому яка лекція сподобається, професор Кримський покійний, інші. Там Царгород, Константинополь, і звідти вже починаючи, щойно виникла Московія, бояри, азіати, і чому так була потрібна Україна. Петро І, єдиний, хоч і найбільш гірший, найгірший імператор з Русі, брав звідки? Реформу освіти і реформу, власне, Голландія. Ні. Він брав звідти майстрів. А освіту і церковний уклад забрали з України. І звідси поїхали і мислителі, і, власне, православні. Другу, якщо оці, можна. Які хоча б російську церкву причесали і зробили її, власне, хоча б якусь цивілізацію принесли. Да. Але я це дуже глибоко зайшов. Повертаючись до сьогодення, відповідь. Не ковирятися в їхній пропаганді зараз. І навіть не витрачати ваш час і ваш ефір на їхню пропаганду. А своя відповідь, знаєте, у нас яка? Нам за своє треба. Нам треба бути сильними і правдивими. Це все ламається через правду. Данило, згадайте, Сергій теж підтримував, Віктор Сергійович. Ми коли першу правду про геноцид, Голодомор 32-33 років почали розсекречувати, тріщина пішла по всій комуністичній пропаганді, і тут же Москва відмовилась від комуністичної пропаганди. Мене на сході знесло. Валентине, тому правда, Данило, правда. Частина населення, як мінімум. Ну, добре. І, зокрема, з тих країв, не тільки Сергію, з Луганська, з Донецька, я сам Запоріжжя, з Буковини, з Києва. Вона же харчується оцим лайном. А чим, почекай, а чим, яке харчування ми пропонуємо? Знаєте, що вам робити, не подобається їдальня там на тому на розі того. А є їдальня краща? Є люди. Інститут національної пам'яті, приклад, нарешті створили в Україні. Володя В'ятрович, всі знаємо, поважаємо, його команда. Добре, що хоча б призначили. Запитайте, бюджет у них є? От запитайте, от реальний бюджет, щоб видати один український підручник, видати правду Іванова, яку він пише вже 2,5 роки про Донецьк, про захоплення, і хто звозив автобуси і так далі, хто видав? Та ніхто. Іванов як пише сам блогер, так власне і пише. Деякі видання ефіри дають. Я для чого веду? Нам сьогодення важливіше, ніж пропаганда, в тому числі і Росії, або будь-якої іншої сусідньої країни, про їхнє минуле. Це треба робити. Да, я хочу об'єднати Москву і Іванова. І весь а про чому мать... тут? Ні, нічого страшного. То, понимаєте, коли вони захватують Луганськ і Донецьк, вони захватують територію, але крім цього, вони хочуть ще й захватити час. Так. Время, будущее. Так. Виправдувати таким чином? Да, виправдувати. Тобто це приватизація часу? І, да, да. І території одночасно? Да, во. Могила міністра оборони, во, матері міністра оборони Росії. Шойгу. Сергій, на цих же землях знаходиться? Я не знав цього. От, будь ласка, є вам трошки розуміння тепер, чому в російському навіть військово-політичному керівництві настільки це питання непрості? Да, а чому з наших ефірів правда не лунає? Они, це все треба показувати. Вони не просто движуться, вони не просто хочуть Україну. Вони хочуть і время, і пространство одновременно. І вот чим діло. І вони це розуміють. Це системно. Так. Це не просто наскоки. Понимаете, в чем дело? Когда мы смотрим идеологическую их историю, вы говорите, как такое возможно, что даже гитлеровская история не такая была, что вся история... Про византизм. Там пришло пересечение двух мощных, ну я не знаю, геополитических факторов. Это Орда Золотая с их жесточайшей дисциплиной, с их жестокостью и с их обычаями, но при этом личная лояльность играла колоссальную роль. Так. Второе, византизм. А что такое византизм? Это же не интриги, как мы говорим. Это не идея империи. Нет, это превосходство идеологии так. Над законом, над церковью. Так. И связь церкви и власти. Это вот что породило византизм. Вот что перенесло было туда. І на пересечении... Можна, але тепер до сучасності повертаємось. Був, от, нагадували, ми Рейс згадували, і найголовніше наші землі Донецьк, Луганськ. Концтабори. Радянська пропаганда, і в тому числі російська, до 10-го, до 7-го року, всім розповідала, що концтабори вигадав хто? І створив Гітлер. Ну, ми знаємо, так? Чому це Як тільки ми повернули, розсекретили, що з 20-х років дідушка Калінін видав указ, і перший концтабір створив в місті Сталіно. Яке насправді є місто Донецьк, українське. Зразу закінчили з концтаборами. Як тільки зайшли зараз сепаратисти разом з терористичними військами,
Перші концтабори, де знову вони відтворили? Це концтабори. Це у нас сором'язливо, влада знову повернулася, що боїться теракт проти Боїнга назвати терактом, і кинули, хай голландці краще розповідають, а не ми будемо розслідувати. Да, забули про місця масових розстрілів, поховань, і кожен, хто зараз з українських заручників в ямі, він тримається в концтаборі. Ні в якій тюрмі не він тримається. Так це треба називати. Так, і цю правду треба і показувати російським матерям включно. Будь ласка, дивіться на цього збоченця байкера, а ось правда, що роблять ваші діти і де вони гинуть. Тут є ще один аспект цієї справи. Це ми ж можемо говорити, що в Росії це загальна державна кампанія просто... Можемо. Так, можемо. Про оболванюванню, да? Ну, людей. Слухайте, я хочу вам... вони за це платять? Одну, да, буде це... Одну секунду, я хочу вам показати відео, попросити колег, щоб до якого рівня оскотинення можуть довести людей. І давайте подумаємо, і до... межі немає, але це побутове оскотинення, і подумаємо над тим, а у нас в країні таке можливо чи ні? Антоне, якщо ви готові, будь ласка, катаніть нам цей салат. Червона площа. Оливье. Греческий. Греческий? Да, я люблю Грецию. Бедные греки. И первая корзина идет вам. Мы готовы. В центре Москвы на Красной площади был установлен необычный рекорд. Всех желающих накормили греческим салатом, который засыпали с ковша трактора и делали на грузовике. И что зараз почнется? Ковід. От ординець, да. Который вернулся через 500 так, лет. Так, ну носі, да, ну це їхня земля, що вони мають касати. Но мої колеги думають, що якби у нас в Києві це зробили, або не дай Боже в Вінниці, було б те саме. Це означає, що ми недалеко пішли від них? Ні, Вінниця чи нагодована, Гройсман. Гройсман там всіма хлібами. До речі, про Гройсман. Оскотинення – це власне питання до влади. Не людей треба звинувачувати. Ага. Ні в якому разі. Ні там, да. І ні тут. Але ні, там давай, ви знаєте, що, ну, хто, що влада їх примушує кидати сміття коли на Київській набережній. Коли сидить людина, син Вінницького, не знаю, бізнесмена чи риночника, ну, будемо так, і російською мовою з матюками, з ложі уряду, да, починали. Своєму віце-прем'єру говорять, вибачте, для мене це таке саме скотинення, як і будь-який. А ви брали участь у цих засіданнях РНБО? Там така ж лексика. Данило, давайте от раз скажемо, хай вибачиться. Перед, хоча б я би написав заяву, плюнув би йому в морду і пішов би. Ну ви правильно відповіли, інші промовчали, але мене не чиновники цікавлять. Ну рівень скотинення в українському уряді, російською мовою, з матюками і жодного вибачення перед українцями. При чому тут грецький салат? Може покажемо український салат? Ні-ні-ні, що да. Стосується, я перепрошую, що стосується от Росії, що стосується оцього, я просто кажу.
для мене є єдиний спосіб, у який я, в принципі, можу цього, ну, все це уникати і якісь запобігти прояву будь-яких емоцій. Я просто їх викреслив з внутрішнього гуманітарного дискурсу взагалі. Дуже тобто правильно. Я не дуже сприймаю правильно. Це суспільство. Так, я можу десь яке там... це? Ну, російське мається да. на увазі. А так, українське а? Сприймаєш? Українське суспільство я сприймаю частково. І я, ну як... мені дуже не подобається інколи, як поводить себе мій батько. От. Але це мій батько. От. У мене ну, доволі суворі батьки були, і, ну, коли ще впливали на мене, мається на увазі, дай Боже, їм здоров'я не є. От. А, і мені дуже не подобалося, як вони поводили зі мною. От. Але ж це батьки. От. І я вважаю, що в питанні з батьківщиною так має бути. От, ти маєш все це, ти маєш все це показувати, озвучувати, навіть там суперчатись якимось чином, але що стосується того, що там, то це мене просто, ну, не хвилює взагалі. Сила нового покоління не сприймати і не брати те, що є скотиненням нелюдським і корумпованим. Ви говорите про покоління 91-го. Та ось цього покоління, так. цього. Є сила, не бери участь, не будь скотом. Ну ми ж на Майдані співали Ляписа Трубецького, ну було. Не будь скотом. Це правда. Є сила. Я не можу, дякую вам, я не можу собі уявити, щоб на Майдані щось подібне би було. Ну. Не було, у нас же люди, тому що не було. У нас же люди, там був феномен, я не знаю, так, ви думали колись один, що люди, коли почали стріляти, зазвичай люди розбігаються. А у нас поперли, як дурні. Аванська Соня з'єдналася, да. стала позаду, ми стояли, у нас було декілька депутатів. Але не тільки це, вночі дрова, їжа, хто привозили? Чи ми Прості маємо люди? Такий запобіжник, якщо говорити до про велику науку соціології? То, що ми виділи, а якщо так, то що він то, є? Що ми виділи, знаєте, саме мінімальне, то, що пожар, зараз всі бросяться, неізвісно, кому вдасться спуститися з 6-го етажа, кому ні. Якщо все це записати, то теж страшно. Но це естественна ситуація. А тут же это все сделано сознательно. Это единство партии и народа. Это единственное... скотство влади. Которое организовало и также отвечает. Вот в чем дело. Может быть, каждый из них сейчас придет. Самое пикантное, это как когда-то, помните, около 1700 человек признали, что они с Лениным носили бревно. Бревно, да. Да. Так вот, когда через 3-4 года все это уйдет куда-то, и Путина и долго будет искать его могилу, любого, который там был, спросит, а ты там был? Нет. А ты видел? Нет. То есть все скажут, мы видели, как это происходит, но я сам этого не делал. Но это выходит так, что у них снова відбувається какое-то замещение памяти. А это очень важно для манипулированности людей, да? не имеющих будущего. Мы же не зарекаемся помаранчевого, я вибачаюсь, помаранчевого Майдана. Не зарекаемся. Ну, ні. Було. Ми ні. Ми що, зарекаємось цього Майдана? Революції гідності. Ні. Ні, але все робиться для того, щоб її викреслити. Бо наразі оце гасло, що ну для мене воно є важливим. І навіть коли мені кажуть, що ти от там звертаєш увагу там на ну там на будь-які там феномени, які виникають, от в мене були там певні маркери Майдану. У тому числі і ваша діяльність у відомій організації громадській, от у тому числі і ну, перш за все, звісно, сотня і таке і герої Майдану. От і коли все це намагаються якось переосмислити, якось подати інакшим чином, і все це ну так неочевидно. От як от знімають фільми, що там Беркут був вимушений захищатися, і що Беркут гарний в нас був насправді, і все таке інше. Тобто я це рішуче не сприймаю. І зараз, як на мене, що в це вкидається купа грошей задля того, щоб і гасло саме «Не зрадь Майдан», воно для мене. Да. Є таким самим да? актуальним, я... як і в 2014 році. Я хочу зв'язати те, що було тут в Росії, ви показували, і нашу тему історії. На самом деле, цінність прошлого в Україні появилась недавно. І вона появилась тільки в 2014 році для огромного кількості людей. Я перепрошую, до 2014 року я переконаний, так. Україна була у РСР, без як я вам сказав. Легко можна було називати, як говорив Мао Цзедун, любой іероглиф на спині українця. А чому появилась пам'ять? Не тому, що подросли, як всі думають, росте. Приедьте в любой город, зайдите на любое кладбище, там обязательно есть могила. И вот да. война раз, по эти памятники, что-то вошло, какие-то новые, это не скрепы, как говорят россияне, но это какие-то стержни, которые украинец из своего тела уже вытащить не может. Вот после 2004 года они не прощают политикам никаких слов. Политики говорят, да я за 3 месяца обещал закончить войну, да не обращать внимания. А украинец вдруг, знаешь, останавливается и говорит, подожди, 3 месяца?
Ти говорив, говорив. Мене це, знаєте, мені це рве серце, коли я бачу, коли везуть людей з фронту загиблих. Перепрошую мені мої емоції. Як люди на колінах. Всі. А цих ховають як псів в безім'яних могилах. Да. Заривають як під псів. Правильно, уніщення пам'яті. Пам'яті нету, не було. Не було. Це означає, що ми маємо щось таке, над чим... Я не знаю відповіді, да? Що треба замислитись. Я попрошу колег показати ще одне відео, ви його також бачили. А потім попрошу вас відповісти на таке питання, чи можливий такий текст, такий номер художньої самодіяльності в Україні по відношенню до діючого голови держави. Я будь ласка. А он мне Кучму напоминает. А, очень сильно кучмовский типаж. Ну, по крайней мере, когда я с ним познакомился, он вот такой был. А Кучма тоже хотел замуж за Путина? Да не, ну он же хитрый партнер. Да, все, да. Все ж таки ми живемо в їх прекрасній країні. Так, я не можу собі уявити, щоб у нас до Порошенка, Гройсмана, Яценюка, Ющенка і так далі. Щось таке. Ну, фейк можуть зробити. Кравчука і Кучму. Да? Так би по приколу то може бути. Да? Но серйозно, я думав, що Путін це той баяніст. Йому треба так ляща дати би. Да? Щось таке є. Що в нас є таке, що у нас є. Я можу сказати, Віктор Сергійович, тому що задаючи вас. У нас є українська еліта, насправді, невеличка і не у владі. Ну, про мене Небоженка. Ну, я на вас дивлюсь, тому я саме про вас і подумав. Я давно знаю. Є нове покоління, і Сергій хай наображається, яке входить і далі так само буде відповідати за думки людей, які і зараз багато хто читає і прислуховується. Так от цією неформальною елітою Україна і сильніша, і перспективніша. Від тієї маячні були, до речі, наречені. Чого ж впиратись в політику, якщо ви так все розумієте? Послухайте, я ж не тільки в політиці. Я тепер, слава Богу, можу працювати і заробляти, не тільки займатися власне громадською діяльністю, і більше є часу, і в тому числі. Рома, Рома, у Наливайченка є гроші. Треба сказати. Ні, я не сказав таке, що я їх заробляю. Це не значить, що вони мають. А, да, 400 тисяч на хату. Ну, трудно, пару копійок вже познайомо. Але я все ж таки закінчу будинку. Українська еліта зараз, яка викарбувана, яка сльозами на очах, яка правдива, яка пройшла АТО, яка є чесною і іншою, ось вона і має не мовчати. Ну, власне, те, що ви робите на Skripin.ua. І цим є сила. Недооцінювати це було б дуже помилково. Це є сила і ті паростки, які набагато важливіші, ніж просто, знаєте, як все програли, все пропало, ми там на нас наступають, у нас ніяких шансів. Чи може нам... Але дивіться, я перепрошую, але дивіться, от просто зараз, якщо ми уявімо, що наш медіадискурс – це, ну, от той борщ, що Рома варить. Так, такий запах, давай буде ще одне питання. Такий запашний борщ. І просто зараз хтось приходить і туди виливає, скажімо, там, кастрюлю тих щей російських. От. І, власне, те, що відбувається. Що ми бачимо? Ми бачимо провадження російських телеведучих на провідні телеканали. Да, чому вони у нас тут в Україні? Як вони можуть потрапляти? І тим більше, що кожен російський телеведучий – це потенційний пропагандист. На питання «як» треба вимагати відповідь. Є Міністерство інформаційної політики. Це я розумію. Відповідь де? Раз. Хоч один регламент, хоч демократичний для ведучих. Але це дрібні питання. А тепер більш серйозні. Ну, з Данилом просто говоримо, і Віктор Сергійович. Та це не дрібні, сидять це мільйони дрібні, людей отак. Тепер давайте скажемо, а щоб не було бандерлогів, як суспільство в демократичних європейських країнах впливає на телепростір або взагалі на власні ЗМІ? Відповідь давно європейськими цінностями віднайдена. Це називається акціонування. Прозора власність і реєстрацію у власній країні, в тому числі сплата податок, будь-якого засобу масової інформації.
включно з телеканалами. Я пам'ятаю, молодий дипломат український, перше своє відрядження в Хельсінкі. Я був настільки вражений, що найбільша фінська газета «Хельсінкін Саномат», фінські телеканали, не просто акціонерні товариства, а вже тоді, 20 років тому, з прозорою власністю, і вже тоді в законодавстві Фінляндії вони передбачили більше 5-7% в одних руках, ніхто не має права мати власності на засоб масової інформації. І відповідно, і медіаринок працює і запрацював європейський не через таємні домовленості і власність олігархів, зареєстровані в офшорах. Но Skripin.ua де зареєстрований? Не в офшорі, я сподіваюся? Ну, поки ні, поки ні. Так от, треба і всі телеканали, включно з п'ятим каналом, зареєструвати в Україні, здати прозору структуру власності і платіть податки. Я розумію, тобто ви підтримуєте підпал Інтера. Я не підпал підтримую, відкритий ринок підтримую. І вплив людей на медіа, вплив чим? Акціями. Та заробляйте, талановиті журналісти, заробляйте, але не кешем і не будущее. Чорним. Да? Олігархічна власть требує олігархічного СМІ. Все? Олігархічні СМІ требують определеної рецепт. Отчайне время требує отчайних мер. Все. А, да, тоді я вас запитаю простіше, а чи може бізнесмен, не хочу вживати слово барига, торгаш і так далі, чи може бізнесмен вивести країну, яка воює, яка перебуває в такому стані, на той шлях, про який батько Тарас казав, перша частина питання, а друга, чи може нам перестати вже от чекати Вашингтона з новими праведним законом, а просто провести референдум про приєднання до Сполучених Штатів? Шутка. Ні, ну я за хунту, ви знаєте. Все. Ну, я серйозно питаю. І якимось там 53-м штатом, дуже далеко, через море, і там точно нас не приймуть, а бо як це нашої мови не знають, культури. А на перше питання відповідь ні, категорично. Владі. Зараз вже і розбігаються. Один поїхав в Лондон структуризувати те, що вже в країні. Інші бізнеси. Да? Ну так, ми і про нього ж. Віктор Сергійович дуже вдало написав блог, до речі. І ті, хто залишились зараз, вилазило з усіх боків. І всі інші викрадені вже з цієї економіки і з цього АТО гроші. Mm-hmm. Відповідь є? Знаю, що вам треба їхати вже, правильно? Зовсім останнє питання. Чи підтримуєте ви ідею про те, що всім українцям поза Україною сущим, всім вихідцям з України треба надати, беручи до уваги долю їх батьків, яких викинули з цієї країни, так, беручи до уваги їх внесок, так, в захист нашої України, надати їм пасивне активне виборче право? І громадянство в тому числі. Да, може хорош бути за польською схемою. Да. І я скажу вам дуже в особистому розумінні. У мене питання це. Наливайченко це підтримує чи ні? Більше того, Наливайченко це робив всупереч навіть Кучмі з Медведчуком. Ви це прізвище згадували. Я пам'ятаю, генконсул України, я тоді в Вашингтоні був, перед 9-11, і прийшла така собі громадянка. А де ви були? Яку ви позицію займали? Генеральний консул. Прийшла громадянка України Мирослава Гонгадзе з двома маленькими дітьми. Да. Без паспортів, весь режим Кучми її переслідує. Ні копійки грошей, нічого. Прийшла і сльозами на очах, але це була проста українка. Я особисто людей завжди приймав і дивлюсь в очі, в неї паспорту нема, Кучма з Медведчуком не видавати ні в якому разі, хай там, бо вона ворог режиму. Не тільки ж паспорти я видав їй і її дітям. І це має бути не один генконсул, має бути система така, коли держава будь-якого українця де завгодно і захищає, незалежно від політичних поглядів. І паспорти дітям надає. Будь ласка, користуйтеся. Я вже не кажу від паспорта відповідно і виборче право. Але такі потрібні зміни в законодавство про громадянство. Зараз громадянство стало що? Бізнес-проєктом. Григоришин отримав українське громадянство? Так, так, так. Так, за які так, заслуги так перед державою батьків? Питання за яку, трансформатор. За яку суму? Мій рідний Запорізький трансформатор. Да? Ну, вас вітаю. Маєте щось до... Так, да, я спомінаю. В запасі пару слов. Далекий 96-й год. Он стар, он очень стар, он супер стар. Он конституцию помнит. Да, да, да. Сейчас вы перестанете смеяться. Пришел последний президент в экзиле. И он говорит, Виктор, говорит, ну я хочу быть гражданином Украины. Да. И я пошел к Кучме. Кучме говорит, слушай, ты привез сюда Василия Кук, помнишь там начальник? Да, да. А теперь ты еще хочешь, чтобы ему дали гражданина? Я говорю, ну это последний президент, ничего такого страшного нет. Была встреча, все. Вы знаете, как он появился? Этот человек, он... Для них це сакральна да річ.
Не, ну, сакрально. Это, ну, неприятности. Сколько неприятностей было. Табачник начал какие-то дела открывать. А тебе зачем, Небоженко? Вот это все нужно было. Я говорю, подумайте, есть же какая-то преемственность. Ну, дайте хотя бы на уровне гражданства. Еле-еле за 4 месяца мы выбили ему гражданство с большими унижениями, кстати. Это с большими унижениями. Мое бути закон. Ну, здорово. Ну, слава Богу, тогда было. Да. Задумався, Іванов. Час вам треба, я знаю, їхати, дякую. Пане Валентине. Сердечно дякую. Чекаю дякую, вас. Вас дуже цікаво. Дякую, заходьте. У нас сьогодні борщ, вже цей запах, я вже просто облизується Лубківський, вже слинку підбери, там дівчата такі. Ми ласкаво просимо, ми для вас спеціально скажу, наші глядачі це знають, ми відкрита платформа. Та, просто небо, якщо будете у Львові на форумі, ми 15, 16, 17, 18, 4 дні будемо показувати. Ласкаво прошу до нашого ефіру. До нашого ефіру. Віктор Небоженко, Валентин Наливайченко, Сергій Іванов. Дякую сердечно за цю. Сподіваюся, що я вас там не побачу. Дякую за всю розмову. Я вже йду борщ пробувати.